має бути вирішено під час переговорів. The question can be resolved in the round table, you said? But you said that before that you had talks with the Ukrainian government and the Ukrainian government didn't give any results with those talks. Сергій, Амстердам, жовта картка. What is the sense to go in the round table right now and what are the guarantees if Yanukovych will respond to this round table and make his guarantees? The question is that there is a problem and the problem must be solved by a pacific way, not stop violence and look for a solution. Could be a way to find a solution, but we are supporting this movement and we are supporting the political will of the citizens of the Ukraine. Це є сьогодні це є ситуація, яка має обговорення бути на круглому столі, щоб не було ніякої агресії. І це питання має бути піднято і має бути обговорено. Next you. Будь ласка, наступне запитання. That one. First of all, I want to answer the question of the French journalist there, whether Yanukovych has any choice. Yes, he has a choice. I mean, in the financial context, he can sign and then proceed with the implementation, and then the macroeconomic assistance package will be given, as foreseen. But under the conditions, the reforms and adjustment to the European standards proceeds. So, I mean, this point of view, which was in your question, it's a lie and a blackmail. European Union has learned 2 weeks before Vilnius about those claims. We believe more and more that Yanukovych was negotiating association agreement from the very beginning in bad faith. He never wanted to sign. He wanted to sit on the fence and to milk two cows, Brussels and Moscow. This will not go this way. We want to give assistance and association agreement to the authority, which will be credible from the point of view of the European Union, to implement in good faith the association agreement, not to those who will misuse those money. That's the answer. Хочу сказати, що договір буде підписаний, може бути підписаний, двері відкриті, Янукович може його підписати, може отримати потім макроекономічний пакет, але має бути вирішені ті питання, які ми ставили, ті пропозиції до євроінтеграції, і мають бути ці питання вирішені до того. Але це має бути підписувати також та людина, якому довіряє народ і якого підтримує Україна. А не Янукович з самого початку не хотів підписувати цей договір. Він йшов на переговори, не маючи бажання його підписати. Він думав доїти як Москву, так і Брюссель одночасно, але цього не буде. Тільки що представники Європарламенту озвучили позицію Януковича. Ви чули? Are you saying, gentlemen, that you will match the offer being put up by President Putin of $15 to $17 billion in immediate aid for the Ukraine economy? I think, first of all, that is not the immediate. That is the overall package. So we should not mix that up. Secondly, the conditions and the requirements for that, it's on the table since a long time and could be met, and the government should be prepared for that and in order to get that package. And you have to see that package combined, as President Buzek said, with the reform programs meets future. Because if we wait now, get the Russian money, do not a transformation process, it would mean that Ukraine will be behind the international standards in 3 years' time more than now. So it will become even more difficult to fulfill the financial needs of Ukraine in 3 years' time or go totally under the control of Russia as a choice. And therefore, I think to have a courage
Скиньте, будь ласка, посилання своїм друзям для того, щоб вони могли в онлайн-режимі побачити реакцію Європейського Союзу на те, що відбувається тут, в Україні. Now that package is European Union money and IMF money. It's on the table since one. Аріно, я трошки пізніше відповім на твоє запитання. Давай послухаємо прес-конференцію. Перепрошую. Доброго дня, шановна делегація, телеканал 112 Україна. Є запитання. Сьогодні ви приїхали до Києва, говорите, що серце Європи в Києві, що сьогодні Європа відкрита для України, але разом з тим ви Європа не допомагає фінансово, не дає тих грошей, які мають бути власне для того, аби ми йшли до євроінтеграції. Скажіть, прокоментуйте цю ситуацію. Інакше ми давно напевно були в Європі. I can repeat what's answered in the last question. It's an agreement negotiated since once year time. Never was such figures on the table until 2 weeks before Vilnius. So I believe, like Mr. Sajoswalski, that was not the aim to sign. It's the conditions for the IMF loans, for the macroeconomic financial help of the European Union, the possibility to sign the agreement, which all the long-term prospects and the short-term prospects in that for the modernization of this country. But we combine it with the rule of law. That's an important question, which is, I think, only an economically successful country can only be a country which is in a democracy and the rule of law and the freedom of the citizens. And that is the whole package together, and Russia cannot fulfill that package. It means not future of Україна. Можу сказати, що ми тільки дізналися про фінансову допомогу Україні, які треба, як уряд сказав, треба було надати 2 тижні тому. Зубіс, наші реквізити знаходяться знизу під трансляцією, а також ви можете написати на spilno.tv@gmail.com, звідти вам нададуть всі інструкції. Це є перспектива, але в той же час мають бути затримані права закону, про які ми теж наголошували протягом року. І те, що дає зараз Росія, це не той пакет, який забезпечить краще майбутнє для України. It's a question which belongs to the right of decision of the Ukrainian people. But in democracy, you must follow the rule of the majority, respecting the rights of the minority. Of course, we would like that the people of this country, and we think that there is a majority, will be in favor to be closer to the European Union. And this is the aim of the association agreement. But as we said since the beginning, the door is still open, the train is in the station, and you can always go on. Про референдум щодо вступу ЄС. Питання це до українців, це має вирішувати більшість громадян України, все має вирішуватися по закону тої країни, і це є правом більшості туди йти. І можемо наголосити, що двері для України в Європу відкриті. Дякую. Колеги, і буквально відразу брифінг голови політради партії «Батьківщина» Арсенія Яценюка. Друзі, як ви зрозуміли, щойно було включення із нашого прес-центру за участі депутатів Європейського парламенту, що підтверджує, що весь цивілізований світ зараз з нами. Ну, і нарешті ми дочекалися почути слово голів, міських голів Львівщини. Прошу.
Ісусу Христу! Український народе! Господь Бог – це є велика любов для багатьох народів і для всіх християн. І саме того, кого Він найбільше любить, Він посилає тим народам багато випробувань. Ми, українці, на протязі всієї історії своєї мали досить випробувань. І зараз тут, на цьому Майдані, є найголовніше випробування – формування нас, українців, як нації, як громадського суспільства. Ви бачите, в підтвердження тому, що ми стоїмо тут, про нас чує і говорить Європа. Ще раз повторюю, мене закінчуються дрова. Кияни, будь ласка, допоможіть. Також потрібен тримач для мікрофону. Мене руки мерзнуть його тримати постійно. Ми, делегація міських голів Звільщини, приїхали на цю головну сцену України закликати всіх міських голів по Україні приїжджати на цю сцену, приїжджати і підтримувати український народ, свій народ, формувати делегації і відправляти максимально людей. Щоб тут на Майдані була та величезна кількість людей, яка швидше приведе до нашої загальної національної перемоги! Так, українці! Саме таким чином, якщо ви почуєте десь між собою, що навіщо ми стоїмо, для чого ми є тут, що з того буде, ви звертайте тим людям увагу. Не маєте права ніхто так говорити. Взагалі має бути введена цензура на слова. Зневіра, чому ми тут, нема запитань. Ми тут для того, щоб провести люстрацію влади, щоб провести люстрацію всього політикума України. Цю, яку зараз знести, а правильно поставити. Але поставивши владу, ми отакими майданами будемо постійно контролювати їх, щоб вони перед виборами не обіцяли нам гаслами, не розказували нам красиві слова, а йдучи на вибори, прийшовши до влади, служили нам, українському народу. Тільки такими майданами ми заставимо, що Україна буде врешті тією державою, яку давним-давно вона заслуговує. Народ буде жити заможньо, вільно і безпечно. Слава Україні!